Канабіс, амфетамін, PVP та MDMA. Торговців наркотиками та психотропами судитимуть на Львівщині. Як повідомляє поліція, діяльність групи організували двоє жителів Івано-Франківщини, залучивши до схеми третього. Зловмисники налагодили незаконний збут наркотичного засобу канабіс, а також психотропних речовин гуртовими партіями на всій території України. Для реалізації товару використовували декілька інтернет-магазинів з можливістю розрахунку за допомогою електронних гаманців, банківських карток та криптовалют, а також шляхом закладок. Щомісячний грошообіг становив близько 1 мільйона гривень. Під час обшуків правоохоронці вилучили наркотичні та психотропні засоби на понад 2 мільйони гривень за цінами чорного ринку. Також накладені арешти на рухоме та нерухоме майно зловмисників. Обвинувальний акт щодо учасників організованої злочинної групи вже скерували на розгляд суду. За скоєне ділкам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.